Вітаю усіх глядачів ютуб-каналу «Львів Медіа». Сьогодні 11 жовтня, 230-й день героїчного протистояння України проти Російської Федерації. І фактично другий день, коли Львів масовано обстрілюють. Зараз ми ведемо свою трансляцію, нашу трансляцію із міста Львова. Знову у нас почалися перебої із електроенергією. Учора цілий день не було зв'язку, були перебої з мобільним зв'язком, а також електроенергію відновили лише у всьому місті Львові та області пізно ввечері, і на ранок всі мали. І от зараз 12:37, знову почалися перебої із електроенергією, тому що є повідомлення і голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, і також мера Львова Андрія Садового, що у Львові пролунали вибухи. Вибухи також пролунали у Вінниці. Хочу зазначити, що учора Львів зазнав наймасованішої атаки від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. По місту Львову було випущено 15 ракет. Фактично половину із них збила протиповітряна оборона. Слава протиповітряній обороні України та слава Збройним силам України. Тут постає питання, для чого росіяни це все роблять. Я трохи читав і російські пабліки, і також повідомлення наших офіційних органів влади, а також Збройних сил України. Мене дуже сильно дивує, що росіяни у своїх пабліках просто радіють з того, що Україну та Львів в цілому почали обстрілювати. Мовляв, це відповідь на Кримський міст. Тут хочу зазначити, що це таке іпсо російське, що, мовляв, українці вдарили по Кримському мосту чи Керченському мосту, і зараз росіяни відповідають. Це не є правдою, тому що розпочали війну росіяни, Російська Федерація, це сталося 24 лютого, вони нічого не відповідають, вони просто продовжують. Також були численні жертви вчора по Україні, Запоріжжя системно обстрілюють, і зараз фактично в особливий спосіб Росія і весь російський народ воюють саме із українцями, тому що, наприклад, з українцями як народом, тому що коли брати цілі, куди потрапили російські ракети, то це все інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність міст, а також простих людей. У людей вчора не було світла, були перебої із мобільним зв'язком, тобто вони там в себе писали про якісь центри прийняття управлінських рішень, це не було ніякі центри прийняття управлінських рішень, а просто станції та підстанції, які забезпечують живлення міста. Я вже зазначив, що трохи читав російські пабліки, у них росіяни, багато із них раділи, що от почалося бити по хохлах. Проблема є не тільки в Путіні, але в всьому російському народу, які не розуміють чи не хочуть розуміти, чи відчувають якусь просто таку тваринну злість щодо українців, і вони не хочуть визнавати, що є така країна, як Україна, вона є незалежною, вона може мати свій шлях розвитку і свою дорогу, і ця дорога вже давно вибрана, ним є Європейський Союз та НАТО. Я часто в інтерв'ю із російськими військовополоненими запитую, для чого це все почалося, і часто вони говорять, ну, мовляв, ми воюємо із Збройними силами України, бо вони там бомбили Донбас. Останні події, останні два дні, вони засвідчують, що все це є неправдою, це було неправдою від 24 лютого, вони бомблять мирні міста, вони вбивають мирних людей, тисячі жертв, які їм фактично нічого не зробили. І єдине, що нам залишається зараз робити, це берегти себе, стерегтися і також донатити на Збройні Сили України, тому що вони кожного дня наближають нас до перемоги, і ці всі незгоди, які ми зараз переживаємо, з дня на день усіх нас наближають до перемоги. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!